У Росії арештували за держзраду розробників гіперзвукових ракет. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Йдеться про доктора технічних наук Валерія Звегінцева, його безпосереднього керівника Олександра Шиплюка та головного наукового співробітника Інституту теоретичної та прикладної механіки Анатолія Маслова. Шиплюк і Маслов понад 10 років займалися гіперзвуковими ракетами. Однак Маслова запідозрили в тому, що він передавав дані Китаю. Звегінцева затримали за публікацію на тему газової динаміки у зарубіжному науковому журналі. Вчені Сибірського відділення Російської академії заявили, що їхніх колег, які розробляли технології до гіперзвукової ракети «Кинжал», зокрема, звинувачують в держзраді необґрунтовано. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, гість нашої студії. З ним детально про все поговоримо. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Доброго вітаю вас. Що вам відомо, я хотів в контексті якраз інформації про кинжал, з того, що відбувається у Росії у зв'язку з тим, що раптом з'ясувалося, що кинжали не гіперзвукові, по-перше, а по-друге, дуже легко збиваються? Ну, насправді не легко, це не так. Збиваються важко, але збиваються. Збиваються завдяки сучасному озброєнню, яке надають наші партнери і союзники, і завдяки майстерності українських військових і захисників. Нелегко збиваються, але збиваються. І так не гіперзвукові. І інформація про це була і раніше, вона озвучувалася експертами, і офіційна інформація була. Ну, але тепер це вже науково і фактично доведений факт. А що стосується даних арештів і кримінальних справ, ну, даруйте, коли пропаганда вимагає, щоб було як за Сталіна, то як за Сталіна це, власне, і є 37-й рік. Це означає, що ті самі науковці і розробники, як за Сталіна, будуть сидіти після розробок, коли успішних, коли неуспішних, зброї, яка в тому числі наразі, ми констатуємо, вбиває українських мирних мешканців і б'є по цивільній інфраструктурі. Тому так, власне, диктатура і працює, вона пожирає своїх. Ну, от ви працювали спочатку на режим, тепер платите за це таку ціну. Окрім того, тут традиційно науково-технічна інтелігенція науковців в цілому і за радянської диктатури, і сьогодні за путінського рашизму. Ну, це стандартна стаття звинувачення «Державна зрада». Ну, могли би ще в педофілії звинуватити, там це теж активно практикується, що стосується таких ярликів, які вішують. Але в цілому монополію встановив путінський режим на все, в тому числі і на державну зраду. Тут же цікаво, а в чому звинувачують? Не в передачі інформації до України, не в передачі інформації до Сполучених Штатів, ЦРУ там і так далі. А мова йде про зовсім іншу державу. А це означає, що навіть тут монополія, ну, виключно у Медведєва, Путіна і ось мешканців веж Кремля. Ну, це сигнал насамперед до всієї російської інтелігенції, яка там ще залишилась, чи такою себе вважає. Ви далі будете сидіти, чекати, поки на вас всі кримінальні справи запровадять, чи все ж таки будете щось робити? І прикрими є коментарі про те, що вони невинні. Тобто коментарі не в тому, що це злочинний режим, що це диктатура, а в тому, що ні, розробники кінжали чесно працювали на благо Росії для того, щоб вбивати українців. Пане Андрію, на вашу думку, точніше, за даними розвідки, тут більше йде мова про розкрадання державних коштів, тому що ми знаємо, які шалені гроші Росія виділяла для того, щоб зробити таку зброю неперевожну, якої аналогів нет. Чи це все показує російську науку як чергову мильну бульбашку, так як ми побачили російську армію в дії? Ці справи порушені до успішного збиття і ліквідації так званих аналогів НЕТ в Україні. І так мова йде, зокрема, про корупцію, але причетні не ось ці фігуранти. В даній ситуації тут мова про пошуки в ЦАПів відбувала. На системному рівні від цих кінжалів ніхто і не очікував, насправді, тих результатів, про які говорила російська пропаганда. Можливо, сам себе хтось переконав в цьому. Але і експерти, і самі науковці точно знають, що які насправді можливості цієї зброї. І в цілому російська корупція на рівні воєнно-політичного керівництва продовжує активно розвиватись, що певним чином, безумовно, допомагає і українським силам безпеки і оборони. Сьогодні зранку в окупованому тимчасово Криму приліг відпочити російський потяг. Вранці півострів здригнувся від потужного вибуху. Місцеві у соцмережах пишуть, що рвонуло в районі села Чистеньке поряд із Сімферополем. Ймовірно, під залізничною колією був саморобний вибуховий пристрій. Вибух пошкодив 50 метрів залізничного полотна, діаметр вирви під рейками близько 15 метрів, а глибина майже 2.
В результаті перекинулося 8 вагонів потягу, що були навантажені зерном. Про постраждалих не повідомляють. Пане Андрію, говорять про вагони з зерном. А чи правда то було зерно? Які ваші дані? Ну, по тих самих коліях перевозять, напевно, і інші речі, але, зокрема, зброю, БК, бронетехніку і всі інші засоби, які використовуються для загарбницької війни проти України, які використовуються для того, щоб, зокрема, вбивати цивільних мирних українців і, звичайно, українських захисників. Тому цілком природньо, що ці колії не витримали, стомились і тепер на деякий час не функціонують. Ну, зрештою, можемо констатувати, що абсолютно нормальна інфраструктура відповідально, безпечно запрацює тоді, коли Крим повернеться до України в українське міжнародно визнане законодавче поле. Поки там терористи російські, звичайно, спокою там не буде. А за інформацією Головного управління розвідки, що загалом сьогодні відбувається на півострові і, зокрема, що відбувається в контексті впливу на плани окупантів? Я маю на увазі, які сили заважають їм втілювати ці плани в життя? Ну, насамперед, їм заважає безумовно місцеве населення. І як це не дивно, але після повномасштабного вторгнення, ну, скажімо, у багатьох мешканців Криму, кримських татар, українців, навіть етнічних росіян, які там мешкають, але розуміють все безглуздя дій путінського режиму, з'явилась надія на те, що ну нарешті тепер буде розв'язка. І Україна поверне Крим, і Росія програє. І, власне, те, що там зараз відбувається, це з одного боку посилення фільтраційних заходів і режиму концтабору, тому що в цілому Росія сьогодні, так звана Російська Федерація, живе в умовах великого концтабору. І в буквальному сенсі. Але найбільш жорсткі заходи на окупованих територіях, на українських окупованих територіях. І насамперед в Криму. Що стосується фільтраційних заходів, що стосується геноцидної політики проти кримського татарського населення, проти людей, які ідентифікують себе українцями, ці моменти тільки посилюються. Це означає, що окупанти не довіряють місцевому населенню, це означає, що вони розуміють, що вони там окупанти. Разом з тим ми бачимо, як готуються до неминучого продовження деокупації українцями своїх земель. Як переривають і готують декілька ліній тих самих траншей і ешелоновану оборону. Важливо, що в тому числі це робиться на півночі Криму. Тобто це означає, що рашисти як реалістичний сценарій розглядають в тому числі відступ до певних рубежів. Ну, а факти, які вже озвучувалися, які підтверджуються, це про те, що пропаганда, звичайно, розповідає широким масам, що все добре і все по плану, але керівництво, гауляйтери, командування окупантів нерухомість продає, сім'ї вже вивозить або вивезло, і вже не знаходяться вони в Криму. Ну і, в принципі, розуміють, що розв'язка скоро. А що з кількістю російських військових і кількістю техніки? Чи більше їх зараз в Криму перед початком українського наступу? Насамперед, Крим активно використовується зараз як певний логістичний хаб і транспортний вузол для перекидання живої сили і техніки на окуповані українські території українського півдня. І це головна задача. Сам контингент рашистів в українському Криму залишається більш-менш стабільним без змін. Якщо говорити про ситуацію на півдні материкової частини України, зокрема обстріли Херсону, атаки Одеси з повітря, кілька разів впродовж цієї весни був обстріляний Миколаїв. Чи є в цьому якась система і яку мету переслідують окупанти? Це просто, щоб кошмарити людей, чи у них є якийсь конкретний там задум, на вашу думку? Ну, враховуючи брак і зменшення резервів високоточного озброєння, хоча воно і до початку повномасштабного вторгнення високоточним було умовно, розуміючи велику похибку, коли б'ють по Херсонщині, по Одещині і навіть мають на меті умовно якісь військові об'єкти, то розуміють, що будуть втрати серед мирного населення. І це продовження геноцидної війни. І вчорашній загиблий хлопчик на Херсонщині, 5-річний, який помер у батька на руках, ну це, власне, те, що має бачити весь світ, коли говорить сьогодні про війну, злочинну війну Путіна проти України. Застаріле озброєння, застаріла або не точно розвідінформація, і завдання, вони порівняно з зимою змінились, тобто це удари не по енергетичній інфраструктурі, а спроба уповільнити або зірвати операції Сил оборони і безпеки України по деокупації територій.
Але кожна така атака фактично пов'язана із ризиками і жертвами серед мирного населення. І це свідомі дії рашистів, за які несе відповідальність сьогодні вся так звана Російська Федерація. Пане Андрію, ми бачимо, що, зокрема, 9-та вже ракетна атака, потужна, масована, була в напрямку столиці України. А якщо росіяни й далі так будуть продовжувати, от такі постійні, масовані, ну по 30 ракет, але ж вони їх витрачають майже щодня, то наскільки ще вистачить у них сили спроможності? Щодня не вистачить і не можуть. Тобто такі масовані удари кінжалами і калібрами, які ми спостерігали позавчора, не можуть відбуватися з, ну скажімо так, з невеликими інтервалами. Це пов'язано із запасами тих самих ракет і калібрів, і кінжалів, які у них залишається критична можливість, і здатністю виробляти і поповнювати нові арсенали. Вона у них обмежена. Тобто так, це певною мірою і крок відчаю, і ставка на те, що все ж таки, ну нехай не досконалі, нехай не гіперзвукові, але якщо їх буде багато, то ми цей Петріот все ж таки дістанемо. Ну але бачимо, що вже скільки днів поспіль всі цілі українськими силами, засобами протиповітряної оборони, повітряними силами знищуються. Згадкові вибухи. Тим часом відбувається і на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Розплачуватись доведеться усім, без винятку, колаборантам. Так прокоментував голова Луганської ОВА Артем Лісогор вибухову стрижку так званого міністра внутрішніх справ Ігоря Корнета. Він, нагадаю, потрапив до реанімації після того, як сходив до барбершопу. Там на нього чекав вибуховий пристрій. І від потужного вибуху постраждали ще 7 людей. Ніхто не обіцяв, що буде легко ворогу і окупанту. Це по-перше. Те, що по-друге, ми всі прекрасно знаємо, що у нас, у цього пана Корнета, у них був давній конфлікт з керівником ЛНР. І ми чітко розуміємо всі тенденції, які там відбувалися. Те, що його настигла та кара, про яку обіцяли, і про яку не раз казали, то вона настигла. І вона настигне кожного такого зрадника, який зрадив нашу державу і пішов працювати з окупантом, неважливо від його посади. Пане Андрію, а як такі вибухові інциденти, зокрема, впливають на ситуацію на Луганщині? Мова не лише про Луганщину, а, власне, про всі українські землі, які зараз тимчасово окуповані рашистами. Кожен такий інцидент – це промінь надії для нашого населення, наших громадян, для українців, які чекають і обов'язково дочекаються деокупації, повернення української законної влади. І також символ відповідальності для всіх злочинців, всіх зрадників, колаборантів, всіх окупантів. Ну, за погану моду у мішок і в воду. І, в принципі, така народна мудрість, вона недаремно віками вже склалася. Кожен отримує по заслузі. І відплата невідворотня. Для того, щоб подібних речей уникати, найкраще здаватись добровільно в руки українського правосуддя. У нас демократична країна, добре працює пенітенціарна система, годують. Вон російських полонених показують, як вони прекрасно забезпечуються в Україні. Це буде точно безпечніше, ніж ходити по барбершопам для окупантів. А загалом, за інформацією Головного управління розвідки, що сьогодні відбувається у так званому керівництві, так званих ЛНР і ДНР? Відбувається далі боротьба за перерозподіл фінансових потоків з орієнтирами на тих чи інших відповідальних у Кремлі, мешканців Кремля. Тобто це все одно про корупцію і про умовно заробітки навіть на збитках. Відбувається та сама ситуація, як і в Криму, тобто вивезення родин і проба позбавитись майна, хоча ми розуміємо, що на Луганщині, на Донеччині сьогодні те саме майно, ну воно, умовно кажучи, знецінене, та, і продати його дуже важко навіть для окупантів. Але відбувається підготовка до звільнення територій українцями. Разом з тим, звичайно, пропрацьовуються шляхи відходу і стрімкого відходу для адміністрації. Ну, а пересічним мешканцям далі розповідають про необхідність захисту Путіна, необхідність захисту російського режиму. Натомість продовжуються паралельно дуже суворі заходи мобілізаційні. З самого початку, саме на окупованих територіях українського Донбасу, в рамках тої самої політики геноциду, проводили тотальну мобілізацію, і вже яка кілька хвиль триває і по сьогоднішній день. Тобто навіть якщо на Росії говорили про часткову мобілізацію, не чіпали студентів, багато інших категорій, то на українському Донбасі, на окупованих землях,
студентів українського походження, громадян України, значить, без розбору забирали як гарматне м'ясо для путінської війни. І це так само елемент політики геноциду по відношенню до українців. І найбільш жорстка і жорстока мобілізація триває сьогодні, зокрема, саме на українському Донбасі. Це ще один символ і причина, яку можемо проговорювати, чому всіма можливими засобами слід уникати отримання російського паспорту. Пане Андрію, ви тут говорили, які прекрасні умови Україна створила для тих, хто захоче здатися в полон. А наскільки почастішали такі випадки? Ну, точну кількість ми не розкриваємо, але так, для прикладу, у нас стабільно зараз понад 3000 заявок на місяць від рашистів, від службовців російської армії, з бажаючих здатись в полон. В кожному випадку це окрема операція, це окрема складна робота по виведенню, головним елементом якої є безпека, в тому числі українських бійців, які будуть зустрічати, ну і самого рашиста. І такі операції тривають паралельно декілька десятків одночасно. А скільки багато таких випадків, коли от росіяни кажуть, що хочуть здатися, насправді це підстава? Безумовно, такі речі теж трапляються. І саме тому дуже відповідально і продумано українські сили безпеки і оборони ставляться до відпрацювання кожної такої інформації, заявки. Це серйозна робота. Кожен такий випадок – це окрема спецоперація. Із в'язниці до окопів смерті українські військові захопили в полон російського вагнерівця, якого так звані побратими кинули пораненим на полі бою. Той 4 дні чекав на допомогу, аж поки йому не допомогли українці. Уродженець Ханты-Мансийського округу розповів, що його завербували з в'язниці, де відбував покарання за вбивство. І навіть відсидів 7 років з 12. Однак замість досидіти термін, потрапив у м'ясорубку, поскаржився на перебої із постачанням. Навіть харчування немає, а якщо хтось починає скаржитись і не виконує накази, таких командири просто застрелять. Якщо хтось зібрався в армію і сюди на війну, я вам советую, лучше не стоїть. Тут м'ясорубка. Тут один тільки приходить в одну сторону. Окоп смерті. Там труп на трупі лежить. Що там взагалі відбувається у цих вагнерівців, за даними Міністерства оборони? Тому що дуже багато розповідають, зокрема, полонені речей, які, м'яко кажучи, не мають бути притаманними будь-якій цивілізованій армії. Хоча це і не армія, по суті, а терористичне групування. Ну, мова насправді йде не лише про вагнерівців. В цілому для російської армії, яка точно не є цивілізованою, ми бачили дуже добре ці приклади цивілізованої армії в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в багатьох, власне, на всіх деокупованих вже територіях. Так, життя солдата нічого не варте. Так, в багатьох випадках поранених кидають і не забирають. В принципі, зокрема, значні втрати серед особового складу пов'язані з значною, ну, скажімо так, слабкою системою медичного забезпечення в польових умовах. І це сьогодні реалії для російської армії. А якщо говорити про мотивацію, ну, в більшості випадків її немає. І якщо б була, ну, там, умовно демократична країна і право вибору, то багато рашистів, зокрема частково мобілізованих, не брали би участь в цьому. Але їх ніхто не питає, право голосу вони не мають, ну, відповідно, волі до спротиву також. Тому існують загратотряди, тому існують ями і підвали, в яких сидять самі рашисти за наказами своїх командирів і офіцерів. Тому існує багато інших позастатутних ситуацій розбовок російської армії, яка насправді є, ну, не армією, а певною ордою. Так, це все реалії, які не лише про ПВК, не лише про Вагнер, але в цілому про окупантів і окупаційний корпус в Україні. Пригожину ж не дозволяють уже набирати у свої загони в'язнів, але ж натомість Міністерство оборони Російської Федерації створює свої Z-команди, спеціальні такі штурмові загони. А як вони взагалі взаємодіють, зважаючи на конфлікт Міноборони і Вагнера? Так, ми, власне, в публічному режимі онлайн можемо спостерігати, як вони взаємодіють. Там щодня такі тіради з ненормативною лексикою, яку там, в принципі, все сказано. Взаємодіють погано. З винуваченнями один на адресу одного в тій ситуації, в тих втратах, які відбуваються на фронті, в тому числі на Бахмутському напрямку. І цей конфлікт справжній, він не придуманий. Це справді характеристика того, що відбувається сьогодні в думках воєнно-політичної, в лапках еліти так званої Російської Федерації. Вони перекладають відповідальність один одного за ту ситуацію, яка вже склалась.
фактично геополітична поразка Росії, і за майбутню ситуацію, коли доведеться пояснювати це вже власним громадянам, які поки що ще вірять телевізору, але реальність з кожним днем все більше наздоганяє їх. І з кожним 200-м рашистом так само, звичайно. Американські аналітики говорять, що Пригожин ще сподівається прибрати з посади Шойгу, а насправді чи під силу це йому? Питання, чи це вже єдине ключове завдання, чи там іде вже боротьба більше за якісь певні свої власні перспективи і перспективи своїх груп вже після Путіна. Швидше за все, формальні посади – це сьогодні вже не те, що насамперед цікавить цей так званий естеблішмент російський. Це більше підготовка до нових політичних реалій. А загалом, за даними розвідки, в якому стані сьогодні перебуває угрупування Вагнера, яке діє на території України? Тому що Путін, Пригожин скаржиться на нестачу боєкомплекту. На початку травня він говорив, що він буде вимушений вивести війська, погрожував цим генеральному штабу і казав, що Вагнерам необхідно залізати рани через високий рівень втрат. Ну, великий рівень втрат особового складу, оскільки ПВК було активно залучено до штурмових дій і зараз залучено до штурмових дій, зокрема на Бахмутському напрямку, так, втрати дуже великі. І поповнювати їх, зокрема через конфлікт з Міністерством оборони, з Герасимовим і Шойгу, адекватно такої можливості немає. Тому стан не найкращий. І про бункер Путіна. Зараз поговоримо. Схеми та креслення підземної частини палацу Путіна у Геленджику, що у Краснодарському краї Росії, опублікувало видання The Business Insider. За даними журналістів, ці схеми були у вільному доступі в мережі впродовж 6 років, з 2010-го. Тоді так званий палац був лише пансіонатом, і документи публікували на сайті проєктної компанії «Метростиль» як приклад виконаних робіт. На планах зображені два складні тунелі, що пролягають над палацовим комплексом. Палац і підземні споруди з'єднані ліфтом, який спускається на глибину приблизно 50 метрів. Тунелі розташовані на різних рівнях. Вони мають довжину 40 і 60 метрів та ширину 6 метрів, створюючи таким чином близько 600 квадратних метрів потенційного житлового простору, який має ознаки вибухозахищеності. Пане Юсеф, щодо підземних сховищ Путіна, знову ж таки, українські розвідці, що про них відомо і наскільки активно вони їх використовують? Ну, насамперед, останній з таких відомих світових злодіїв та якби політиків в лапках, ну, напевно, які асоціюються з бункерами, підвалами, ну, це Адольф Гітлер. Чим закінчилось, відомо. І, в принципі, починалось воно так само схоже, та манія величі і багато інших речей. Ось сьогодні колективний Путін, замість того, щоб говорити про перспективи розвитку, про розвитку економіки, там, вилетів із великої сімки, вісімки, обклався санкціями і тепер думає, який бункер глибше, як краще викопати. Звичайна інформація про всю бункерну мережу присутня і нічого тут таємного немає. І якщо хтось думає, що можна на якісь пару поверхів нижче спуститись і заховатись, ні, не можна. Реальність дожене і там. І це не обов'язково означає, що треба ховатись буквально від якихось ракет і боєголовок. Ні. Мова йде про значно стрімкіші процеси і більш масштабні процеси на території вже самої Російської Федерації. Бункери не допоможуть. А як часто Путін покидає свій бункер? Ну, покидає регулярно. Питання, який Путін і кого ми маємо на увазі під словом Путін. Ми ж розуміємо, справжній що Путін. А ви впевнені, що справжній Путін живий? От тут тривають іще дискусії. Ось Лукашенко, наприклад, справжній. У нього двійника немає, тому він іноді хворіє. А що стосується Путіна, ну, ми розуміємо про використання технології двійників. Знаємо приблизно, чим один від одного відрізняється. Ну, а далі, чи справжній, тут уже тільки експертиза покаже, яка обов'язково буде на міжнародному трибуналі. Якщо вже згадали здоров'я самопроголошеного президента Білорусі, то перший заступник голови комітету Держдуми РФ у справах СНД Костянтин Затулін сказав, що він захворів, але в нього не ковід. А що в нього? Ну, бачите, який серйозний рівень, що Затулін говорить про стан здоров'я Лукашенка. Ну, оскільки ми вже сказали про те, що ну, справжній вік, стрес, робота шкідлива. Ну, так хворіє. Я думаю, що це не та ситуація, яка виведе з ладу на довгий час. Зрештою, тут ставку робити треба не на стан здоров'я, а на якісь складніші геополітичні процеси. Тобто він не перетворяється? Ну, схоже, що ні. А які плани у Путіна на випадок смерті Лукашенка?
Я думаю, що це буде настільки кризова ситуація, в якій, прямих планів немає. І, безумовно, в принципі, закриті лідерські диктаторські системи будуються, спираючись на окрему персоналію. Якщо вона вибуває, ну, то уявимо сьогодні Путіна без Росії. Який би план не був, спадкоємця чи щось інше, ну, розвиток подій буде абсолютно іншим і згубним для цього режиму. Тому плани тут обговорювати можна різні, але наслідки будуть точно не ті, на які розраховує Кремль. Продовж часу повномасштабного вторгнення Росії ми бачили різного Лукашенка. То він показував, откуда готовилось нападіння, то він погрожував Україну повернути в лоно слав'янства, то він стверджував, що він з Росією на віки, то казав, що він не бачить загрози з боку України, і що взагалі ніхто не загрожує, і так далі. І зараз ми бачимо, що він просто... Ну, по суті, відмовчується, можливо, прикриваючись проблемами зі станом здоров'я, можливо, він дійсно хворий. Той Лукашенко, який діє зараз, він яку роль відіграє? Ну, насамперед, що ми бачили, це постійні спроби колективного Путіна втягнути Білорусь в наземну операцію проти України, в повномасштабну війну, і те, як ці спроби провалювались. В тому числі бачили чисельні ІПСО, які нагнітали істерію про те, що завтра Білорусь нападе на Україну. Цього не ставалося, і, зокрема, Україна ці психологічні інформаційні операції вдало відбивала. Зрештою, сьогодні немає передумов говорити про те, що ситуація зміниться. Для нас це головне. Ну, а що буде далі, побачимо. Якщо вона зміниться, то Україна готова до різних сценаріїв. Пане Андрію, а чому таки Путін не зміг втягнути армію Лукашенка у війну з Україною? Як це не парадоксально, але дивним чином Лукашенко зберігає певну суб'єктність, принаймні в межах власної країни. І розуміння того, що подібне рішення, ну, було би абсолютно суїцидальним для його режиму, для нього персонально. Тобто це рішення утриматись від участі в війні проти України продиктовано не любов'ю до України, не повагою до міжнародного права чи європейськими прагненнями режиму Лукашенка. Це не так. Виключно з питань зміркувань власної безпеки. Рішення абсолютно прагматичне і, як ми бачимо, правильне. І, в принципі, мабуть, в очікуванні українського контрнаступу рішення захворіти, якщо це було його свідоме рішення, теж виглядає достатньо логічним для білоруського диктатора. Дякую вам за ваш час. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був гостем нашої студії.